Шалений драйв та нестримні емоції. Саме так відбулася остання репетиція гурту «Без обмежень» перед тим, як вирушити в тур містами України. Які ж нові пісні представлять музиканти та чим дивуватимуть під час великого концерту, що заплановано на 18 грудня, дізнавались мої колеги. Немов буря після затища, останні кілька років цей гурт набуває чималої популярності. І ось «Без обмежень» доросли до першого великого концерту в столичному палаці спорту. Ми через соцмережі, через Інстаграм, Фейсбук отримуємо від наших найвідданіших фанів купу різних повідомлень, як вони нас люблять. І ми хотіли показати, що ми теж віддячуємо їм такою теплою, невимушеною атмосферою, і ми теж дуже до них шанобливо відносимось. Та до драйвового концерту ще далеко. Перед цим на гурт чекає турне 8 містами України. Та навіть у нього артисти не їдуть, не попрощавшись із своїми фанами. Хотіли зробити таку просто відкриту репетицію, ми її так і назвали. Але наш менеджмент, і наш піар-відділ, і наші стилісти перетворили це на маленький концерт. Вперше дізналася, коли просто по радіо почула, в машині їхала, і тобто мене дуже заділа ця пісня, але потім вже почала слухати інші пісні. У кожній пісні, що написав Сергій, слухач може впізнати себе, адже усі тексти сповнені життя. Мене особисто надихає, хлопців, я впевнений, також. Мене надихає життя, в якому я живу. Перші концерти гурт відіграє на Львівщині уже на початку жовтня, а от обіцяний шалений концерт відгримить у столиці 18 грудня цього року. Давайте так, щоб нас почули на лівому березі, як мінімум. Поїхали! В'ячеслав Лакомкін, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут».